Всім хай, сьогодні ми будемо вимірювати мою швидкість. Не забудьте підписатися на мене і поставити лайкосик. Обов'язково. Я перевірю. Отже, ми робимо висновок з того, що дуже швидка черепаха. Тому поліція мене не здогнала. Відчепись від мене. Ні-е, відчепись. Ні, давай пограємо в квача. Блін, щось їсти захотілося. Тебе нема чого їсти? Ні. Та чого ти огризаєшся? Почекай, ну. До речі, всім до побачення, зустрінемося у наступному відео.